На роботі маска, рукавички, антисептик. Так черкасець Юрій Черник працює третій місяць. Говорить, правил карантину дотримується. Чоловік – засновник громадської організації «ЧистоЧе». Вона займається екологічними проблемами міста. Говорить, медичні маски та рукавички нині необхідні, але й утилізувати їх потрібно правильно, аби не зашкодити здоров'ю та навколишньому середовищу. Крім того, що вони зроблені з полімеру, вони дуже багато розлагаються. На сьогоднішній день нема достовірної інформації, скільки на цих медичних масках і рукавичках зберігається коронавірус. Аби в Черкасах створили місця, куди б люди могли викидати використані засоби індивідуального захисту, Юрій зареєстрував петицію на сайті міськради. Такі контейнери, говорить, зараз є в Києві і показує, який вигляд вони матимуть. Поки що вони будуть знаходитись в двох місцях – по Байда-Вічневицького 249 і на вулиці Надпільна 248А. Начальниця відділу управління Держпродспоживслужби у Черкаській області Ніна Ігольнікова розповіла, зараз утилізують маски, гумові рукавички та одноразові костюми лише з лікувальних закладів, бо це медичні відходи. Та додала, чому засоби захисту, які носять містяни в побуті, утилізують по-іншому. Це вже не є медичним відходом. Її утилізація нормативно-правовими актами не передбачена. Щоб це не валялось, не забруднювало навколишнє середовище, навколо нас їх було менше, і воно не було накопичене на наших полігонів, твердих побутових відходах, і допускало там його, так сказати, розповсюдження. І за цього, можливо, все-таки можна було б збирати їх окремо. Петиція набрала необхідних 250 голосів. Тепер її мають підтримати на сесії депутати міськради. Юрій Черник додав, що робитиме, якщо петицію не погодять. Будемо на своїх громадських засадах, як мінімум два у нас буде локальних місця, де ми будемо робити збір цього медичного сміття. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.